Вітаємо на шоу! Що будете готувати? Олів'є. А ви? Корисне і смачне новорічне крабов'є. Корисне! Так, з крабовими паличками в одний мір. Виготовленими з білої риби. Стоп! Слово журі. І перемагає сім'я! Виготовлені з білої океанічної риби крабові палички «Водний мір». Коли корисне, таке смачнюще. Корисне і смачне, чудове крабов'є.